СБУ Буковини викрили ще одну колаборантку. Під час тимчасової окупації Херсонщини громадянка України, староста Володимирівського старостинського округу Скадовського району, перейшла на бік ворога та добровільно зайняла посаду голови адміністрації села Володимирівка у незаконному та підконтрольному окупаційній адміністрації РФ органі влади. Після захоплення частини Херсонщини чиновниця одразу добровільно змінила у своєму кабінеті український прапор на ворожий триколор. Окупанти оцінили таку лояльність і призначили її керівницею фейкової адміністрації села Володимирівка військово-цивільної адміністрації Лазурненської селищної територіальної громади. Після так званого приєднання до РФ зрадниця стала називатися начальником територіального управління села Володимирівка адміністрації Скадовського муніципального округу. За оперативними даними, вона також стала депутаткою окупаційного совєта депутатів Скадовського муніципального округу, відправлячої в державі агресор цієї політичної партії «Єдина Росія». На підставі зібраних доказів зловмисниці заочно повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – за державну зраду та співпрацю з окупантами. Жінці світить до 15 років ув'язнення.